Мур'яному вже напрацювали проект порядку видачі земельних ділянок учасникам АТО. Наразі в земельному законодавстві не передбачено такого порядку для учасників саме АТО, лише для учасників бойових дій. Отримати ж відповідний статус можна, отримавши від міжвідомчої комісії посвідчення учасника бойових дій. Безпосередньо учасникам бойових дій, вслухайтесь, не учасникам АТО, а учасникам бойових дій безпосередньо будуть надані першочергово земельні ділянки. Не сказано позачергово, сказано першочергово земельні ділянки. Наразі в обласному центрі є два земельні масиви – мікрорайоні Тинне та в районі вулиці Костромської. Наразі фахівцями розробляється детальний план проекту цих територій. Також, за словами Людмили Туровської, земельну ділянку учасника АТО може отримати в Рівному і за межами цих двох масивів. Друга частина земельних ділянок – це ділянки, які вже проходили через сесію і в наданні цих земельних ділянок було відмовлено громадянам. Це земельні ділянки, які могли би бути надані під садівництво. Хоча за своєю площею такі ділянки можуть бути меншими від тих, що будуть у масивах, проте більшість з них вже має певну власну інфраструктуру. Такі ділянки члени комісії вважають за потрібне видавати в першу чергу сім'ям загиблих учасників АТО. Вони вже видають земельні ділянки, але видають ці земельні ділянки під садівництво. Їм легше. Чому? В місті треба зробити, виготовити ПДП, плани детального проєктування. А для садівництва цього робити не треба. От вже управлінням Держземагентства в Рівненської області для рівненчан надано 79 земельних ділянок. Земельні ділянки, що видає Держземагентство за межами Рівного, мають площу до 12 соток. Якщо ж місцеві жителі, учасники АТО, хочуть отримати земельну ділянку саме в межах Рівного, їм необхідно подати свою заяву у управління земельних відносин, до якої згодом додати ще посвідчення учасника бойових дій. Далі ж в порядку черги ділянки будуть розподілятись на публічному жеребкуванні. Що таке жеребкування? Це означає, що, по-перше, карточок, я ж не знаю, що як воно там буде, чи номерочків, там буде більше, ніж учасників АТО, це перше. Друге, що це означає? Перша група там чи 30, чи 40, 50 пройшла, але буде друга дата для другої групи, буде дата для третьої групи. Розроблений порядок надання земельних ділянок учасникам АТО наразі є проектом. З 26 січня його оприлюднено на сайті Рівнеради для громадського обговорення. Свої пропозиції та зауваження кожен бажаючий може висловити впродовж 20 днів. Далі проект з усіма правками буде винесено на затвердження наступної сесії Рівненської міської ради.